Ситуація на Покровському напрямку залишається складною, за повідомленнями оперативного стратегічного угруповання військ «Хортиця». Військовослужбовці 31-ї окремої механізованої бригади продовжують тримати оборону в напрямку «Прогресу». Командування бригади здійснює моніторинг і тактичний аналіз. Більше про ситуацію на Покровському напрямку розпитаємо військовослужбовця 47-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України за позивним «Азимут». Я вас вітаю в нашому ефірі. Бажаю здоров'я. Насамперед, хочу сказати, що 47-ма окрема механізована бригада оголошує збір на магазини для гвинтівки типу АР. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це і скільки таких магазинів взагалі треба? Загалом, магазини – це така річ, яку хлопці часто на позиціях можуть залишити в стані активного бою. І ми розуміємо, що ту зброю, яку нам постачають, там завжди буде недостатня кількість магазинів. Хлопці купують за свої гроші, щоб було по 8, по 10, по 12 магазинів і так далі. А найчастіше забезпечують там 4 одиницями магазинів. Це мало для бою будь-якого контактного. Тому саме по тій причині ми починаємо збирати зараз для другої роти дані магазини 150 штук. А в перспективі ми будемо збирати і для інших рот, тому що це дуже актуальна річ, яка потрібна кожному військовослужбовцю, щоб можна було менше часу витрачати на перезарядку, коли ведуться бойові дії. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах, тому, будь ласка, долучайтеся до збору, допомагайте, будь ласка, нашим захисникам знищувати ворога і звільняти нашу українську землю. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, кожна гривня, вона має велику силу. Отже, QR-код ви бачите, будь ласка, допомагайте. Розкажіть нам, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Яка вона? Оперативна ситуація складна, і поки що ми стараємося нормалізувати фронт. Можливо, ви знаєте, можливо, не знаєте. Нашу бригаду поставили зупинити певний прорив, який був трохи вище від населеного пункту Вовче, біля населеного пункту Прогрес. І наші хлопці стараються зі всіх сил зайняти нові позиції, втримати ворога, який наступає. Він просто відчув, що є момент лазу, де можна свої військові сили просто просунути. І він старається туди максимально велику кількість особового складу пропхати. Це відбувається північніше Прогресу, це відбувається трохи західніше Прогресу. І 47-ма бригада старається їх тут зупинити. Але загалом штурми продовжуються як на Новоселівці першій, де знаходиться наша бригада, як і на Євгеніївці, де наша бригада знаходиться, так і біля населеного пункту Вовчі, де знаходиться наша бригада. І ці штурми здебільшого піхотні, і піхота не зупиняється. Порахувати в загальній кількості, скільки штурмів може бути за день, нереально, тому що це безперервний рух. Якщо ми зараз не бачимо механізованих штурмів, то ми зараз бачимо саме піхотні. І це може бути там по 10, по 8, по 12 чоловік. Можуть виходити в якійсь точці 5 людей, а в якійсь точці 10 людей. І вони стараються розтягнути лінію фронту і знайти то місце, куди можна пролізти і закріпитися. І це відбувається як і вдень, так і вночі. Тобто наші хлопці не мають можливості навіть перепочити. Навіть якщо вони чергують там на позиціях, вони на якихось СП-шках також чергують, то вони все одно не сплять, тому що ворог старається обійти їх з різних сторін. Ситуація складна, ситуація поки що контрольована, але переважна кількість особового складу ворога, яка в середньому там на одного нашого піхотинця складає 8 осіб, 10 осіб – це дуже багато. Це виснажує як і фізично, так і морально. Людина, звичайна людина, просто не в стані весь час тримати себе в такій активній бойовій готовності. І мені здається, саме на це Російська Федерація і ставить акцент. Просто закидати нас великою кількістю особового складу для того, щоб хлопці просто здалися. Але наші хлопці тримаються до останнього. Наші хлопці тримають позиції, і вони роблять надзвичайно важку роботу. Ви правильно кажете, що під час таких інтенсивних боїв наші військові навіть не встигають перепочити. Не те, щоб перезарядити свою зброю і зарядити ті магазини. Тому, будь ласка, всі небайдужі, я повторюю, що 47-ма окрема механізована бригада оголошує збір на додаткові магазини. QR-коди ви зараз бачите на своїх екранах. Пам'ятайте, що кожна гривня дуже важлива. Допомагайте нашим військовим захищати нашу землю. Розкажіть, будь ласка, на Покровський напрямок ворог підтягнув додаткові сили. Що це за війська і з якою технікою вони зайшли?
30-та бригада, ми проти них воювали вже з жовтня місяця, коли ми тільки приїхали на даний напрямок. І от з того моменту ця 30-та бригада російська, вона вже 5 разів була на повноцінній ротації. Тобто наша 47-ма 5 разів вибивала цю бригаду. Вона поновлювала свої сили там протягом 2-3 тижнів і верталася назад. Аналогічна ситуація з 15-ю бригадою так само. 90 танкова дивізія, 80 танковий полк. Вони аналогічно, ми їх вибивали, вони поповнювали свої сили і поверталися назад. Тобто це говорить про те, що в них дуже багато кількість, велика кількість особового складу, але в них не така велика кількість саме механізованих засобів. Або, можливо, вони не хочуть залучати на теперішній момент механізовані засоби по тій причині, що ми їм за цей період дуже велику кількість саме з тих засобів вибили. Тому зараз ми не стикаємося з великою кількістю саме там танків або БТРів, або там МТЛБ, або там БМП і так далі. Найчастіше, з чим ми стикаємося, це от баги, на яких вони заїжджають, це гольфкари, на яких вони заїжджають. І, на жаль, вони використовують велику кількість цих півідронів. І їхні півідрони залітають на відстань 15-20 кілометрів. Тобто вони шукають нам наші засоби ураження, по факту, там в другій, в третій лінії, більше в тилу. І вони долітають і шукають, і роблять свої ураження. Оце поки що, напевно, найбільша і найскладніша їхня зброя. Єдине, що з чим ми не можемо порівнятися на сьогоднішній момент, в них дотепер більша кількість артилерійських снарядів. І якщо ми говоримо про якісь мінометні обстріли, їхні мінометні обстріли, то на один, на два наших постріла вони роблять 8-10 пострілів. І це відбувається постійно. В якийсь момент було затишше пару днів, а потім знову з такою самою силою вони почали працювати. От ви кажете, що ворог постійно суне, і ці хвилі атак навіть неможливо порахувати. А які втрати вони несуть? Адже, ну, по факту, не мають вони успіхів на фронті. Якщо ми говоримо про якісь стратегічні успіхи, напевно, що немає. Якщо ми говоримо там просування по пару метрів, то, звичайно, якщо весь час пресинг давати, весь час атакувати великою кількістю особового складу, то вони будуть мати певні просування. Хоча ці просування, порівняні з втратами, які вони несуть, це недопустимі. Тому що в середньому на одного військовослужбовця, який тримає нашу лінію фронту, українського військовослужбовця, вони витрачають 8, 7, 10 чоловік. Тобто це непорівнянні цифри. І те, що вони захоплюють або там займають, воно не може зрівнятися з тим, що вони втрачають. І ми думаємо про те, що це не може тримати там вічно і тримати дуже довго. Тому що такими втратами ні одна держава не зможе повноцінно проводити масивні штурми. Наші військові повідомляють, що ворог застосовує хімічну зброю. Скільки випадків взагалі вже було зафіксовано? Саме на нашій зоні відповідальності, де стоїть 47-ма ОМБР, ми не стикалися з хімічною зброєю. Ми якось стикнулися з цим там 3 місяці тому, коли вони фосфор кидали, а з іншим ми не стикалися. На щастя, поки що до нас це не дійшло. І, надіємося, не дійде. Ми теж сподіваємося. Я вкотре наголошую, що 47-ма окрема механізована бригада оголосила збір на додаткові магазини для автоматів. Тому, будь ласка, долучайтеся, донатьте. QR-коди ви зараз бачите на своїх екранах. Також цю розмову ви можете подивитися і на нашому YouTube-каналі і задонатити. Будь ласка, допомагайте нашим військовим нищити ворога. Кожна гривня має дуже велику вагу. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли сьогодні можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України на позивний «Азимут».